Пане Олександре, слава Україні! Героям слава. Якою володієте останньою інформацією, якою варто поділитися з львів'янами? Ну, по-перше, я як чиновник Львівської міської ради, відповідальний за цивільний захист, хочу поінформувати, що сьогодні ми, звичайно, всі проснулись в нових реаліях, які є в державі. Тому, відповідно, маємо бути готові, зосереджені і, в першу чергу, не панікувати, а діяти чітко по тих вимогах, які в нас передбачені і напрацьовані. Ну, можливо, якісь, життя, звичайно, буде вносити певні корективи. Отже, сьогодні львів'яни вперше почули в нас сигнал повітряна тривога у Львові. Відповідно, багато мешканців зреагували по-різному. Тож я хотів би нагадати, як треба діяти в таких випадках. Значить, по-перше, лунають сирени протягом там певного часу, і відповідно супроводжується звучання текстовим повідомленням. Тобто надаються інструкції, як діяти населенню. Мешканці, які знаходяться в помешканнях, відповідно зобов'язані вімкнути певні телеканали, які передбачені в кожній громаді територіальній свої ці телеканали. Ну, давайте зараз скажемо, що у Львові це державні мовники, інформуємо глядачів наших, це UA Суспільне або Перший Західний, звісно, також і орієнтуйтеся на телеканал НТА. Продовжуйте, будь ласка. Отже, продовжую. Відповідно, як треба діяти? Ну, якщо сигнал, по-перше, або нема можливості людей почути цю мовну інформацію. У нас у Львові відпрацьований такий варіант. Є багатоканальний безкоштовний телефон. Я його озвучу, номер 0800-600-491. Повторіть, будь ласка, ще раз. Може, аудиторія не встигла записати наші глядачі. 0800-600-491. Значить, це багатоканальний телефон, ви можете його набрати, там йде останнє повідомлення цивільного захисту. Це багатоканальний телефон гарячої лінії. Тобто, це телефон, ви можете прослухати в телефонному режимі, можете телефончики на гучномовний зв'язок поставити, і ви чітко почуєте цю інформацію, яка озвучувалась, чи озвучується по телеканалах, чи радіо, по радіо, або по гучномовця. Тобто вона буде аналогічна, ця інформація. Отже, ще раз нагадую, звучання сирени – це увага всім. Сигнал, вмикаєте телеприймачі або радіоприймачі, відповідно прослуховуєте повідомлення, і там чітко надаються інструкції. На жаль, сьогодні я сам особисто спостерігав, і це, що багато мешканців не розуміє значення цього сигналу. Тобто це дається, ми, певно, ще не готові до нових реалій. Тому деякі мешканці спрацьовують правильно, тобто беруть самі необхідні речі, документи, можливо, воду, продукти харчування якісь, енергетичні, можливо, такі, які можна вживати. Це і, відповідно, переміщаються в укриття. Також якісь медикаменти з собою необхідно мати. Тобто, давайте уточнимо. От людина зібрала тривожну валізку, так? Вона чує звуки сирени, оповіщення. Тобто, вона бере з собою тривожну валізку і зразу йде в укриття? Звичайно, звичайно. Але, спочатку має, якщо вона знаходиться в помешканні, хочу нагадати, що обов'язково треба в приміщенні вимкнути електрику і газ. Це є дуже важливо, тому що це буде запобігати, не дай Бог, якщо буде влучення, то поширенню, вражаючи цих елементів. Тобто, тому план, це є дуже важливо. План дій такий: беремо, пакуємо тривожну валізку. В разі сирен оповіщення ми беремо тривожну валізку, вимикаємо газ, світло, також, напевно, і воду треба перекрити в квартирі, і йдемо в укриття. Так? Так, абсолютно так. І чекаємо, перебуваємо там до того моменту, поки пройде наступний сигнал, який буде повіщати про завершення повітряної тривоги.
Тобто наступний сигнал цивільного захисту буде сповіщати, що наліт завершився, небезпека минула. Якщо людина не має можливості піти в укриття, де вона може сховатися у власній квартирі? Це ванна кімната так і залишається, вірно чи ні? Вірно. Ванна кімната, тому що можливо навіть переміститися, якщо дійсно відбувається поблизу вибухи, то лягти навіть в ванну, якщо є така можливість. Тому що осколки, відповідно, не будуть долітати там. Ну і, звичайно, в будь-якому разі треба, якщо навіть ви знаходитесь в квартирі, це знаходитись подалі від вікон, тому що може вразити вас. Тобто такі першочергові рекомендації, так скажемо. А якщо людина залишається в квартирі і ховається у ванній кімнаті, їй все одно потрібно відключити газ і світло, так? Звичайно. Це, ви розумієте, для чого це робиться, я говорив, щоб запобігти поширенню вражаючих цих моментів різних. А якщо якщо є газ підключений, воно може наповнитись газом і ще додатково буде вибух від, наприклад, може згоріти щось і так далі. Тобто це треба максимально обмежити, ці речі, що можуть впливати. Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо про звуки сирени, ця початкова сирена, коли попереджає нас про повітряну небезпеку, і кінцева, яка говорить нам про те, що вже все спокійно можна видихнути. Вони, ці звуки, відрізняються? Вони фактично, ми не будемо вводити в оману мешканців, вони аналогічні будуть. Справа в тому, що все одно буде текстове повідомлення, розумієте? Ми потім будемо доводити ці звучання на першому етапі, люди не будуть сприймати там по-іншому. Тобто треба розуміти, що буде текстове повідомлення обов'язково супроводжувати. Тобто слухати інструкції, тому що люди в стресовому стані. Вони будуть чути відповідно те, що їм буде мовна якась інформація доведена. Скажіть, будь ласка, наскільки зараз безпечно масово виїжджати із міст? Те, що ми бачимо, що люди покидають столицю, великі міста і відправляються в Західну Україну, а зі Львова багато хто виїжджає за кордон і вже застрягли на кордонах між Україною та Польщею. Наскільки це і безпечно для людей? Дивіться, якщо виїжджати з великих міст, само собою, що є стратегічні міста, так скажемо, і в тому числі це Львів, таке місто, як Львів, однозначно, яке має ряд важливих стратегічних об'єктів і важливих пунктів управління і так далі, то, звичайно, якщо у когось є можливість перебувати в невеликих населених пунктах, тобто це називається роззосередження, так, то це треба використовувати. Але щодо перебування, наприклад, місця скупчення людей, таких як, наприклад, як ви говорите, величезні черги, то це знову ж є об'єктом для атаки, розумієте? Тобто або для терористичного акту. В цьому є загроза певна. Кожен мешканець має сам усвідомлювати чітко свої дії. Ми, звичайно, цього спинити не зможемо, але такі, я думаю, рекомендації мають мешканці прийняти до уваги.